Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка Wi-Fi термометр з гігрометром для розумного будинку. Посилання на нього залишу в описі до відео. І давайте подивимось, як він працює. В комплекті інструкція англійською, кабель живлення USB і microUSB і сам термометр. Зроблений в пластиковому корпусі хорошої якості. Ззаду гніздо для кабеля живлення і відкидна ніжка. Під ніжкою знаходиться кнопка Reset. Підключаю через блок живлення на 5 вольт. Дисплей рідкокристалічний, без підсвітки. На ньому показується температура, вологість, час, дата і день тижня. Ззаду бачимо, що блимає індикатор, значить пристрій готовий до підключення. Якщо не блимає, треба утримувати кнопку Reset. Для підключення потрібен застосунок Smart Life. Можна відсканувати QR-код або просто знайти в Play Market чи App Store. У мене він вже встановлений. Натискаю «Додати пристрій», і якщо у вас ввімкнений Bluetooth, застосунок одразу знайде пристрої поблизу, або можете просто обрати температур-сенсор зі списку. Вже в момент знаходження пристрою час і дата автоматично синхронізувалися з мережею. Додати. Далі обираємо Wi-Fi, тільки 2,4 ГГц, і вводимо пароль до нього. Готово, пристрій підключено. І як бачимо, тут у нас відображається температура і вологість. В налаштуваннях перший пункт – це сигналізація при досягненні якоїсь температури, другий пункт – при вологості. І можна змінити одиниці виміру температури. В розділі Smart можна запрограмувати якісь події на інших пристроях в залежності від температури або вологості. Наприклад, якщо температура більша, менша або дорівнює якомусь значенню, то вмикається або вимикається інший пристрій, або вам надсилається сповіщення. Детальні технічні характеристики можна подивитися за посиланням в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!